На каналі Радіо ЛРТ Класика передача Українська хвиля. У студії Олена Головатенко Вітаю вас, друзі. Як пережити травму війни і продовжувати жити далі? Чому біженці з України часто відчувають провину перед тими, хто лишився вдома на батьківщині? Плакати це корисно? Відповіді на ці та інші питання, що хвилюють більшість українців, які через війну змушені були виїхати за кордон, шукатимемо сьогодні спільно з гостею нашої студії. Це психолог Наталія Голубівська. До початку повномасштабної війни пані Наталія працювала практичним психологом в Київському дитячому реабілітаційному центрі Альма, а до того, майже 20 років свого життя присвятила роботі в Бердичівській школі інтернації для дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Нині вона психолог в міжнародній благодійній організації «Рятуйте дітей, відділення якої розташоване у Вільнюсі за адресою Блінжугатве24а. Отже, вітаю вас, пані Наталію, у нашій студії. Вітаю вас. Я, так як і всі ми, українці, тут в Литві, приїхала за підтримкою, приїхала у безпечне місце. Я думаю, що ця країна дійсно для нас відкрила не тільки двері, да, образні, а і прийняла нас до себе як рідних. Я це теж відчула з перших днів, і тому в першу чергу хочу подякувати цій країні за таку дружню підтримку. Звичайно, важко. Звичайно важко. Там залишився дім, там залишилися рідні. Але але тут я почуваюся не тільки в безпеці, а почуваюся в такому дружньому колі, колі підтримки. І це для мене дуже важливо сьогодні. І я думаю, для всіх нас, українців, це теж дуже важливо, хто тут, в Литві. Ви приїхали в Литву, але ви не відпочиваєте, а знайшли застосування і знайшли корисну справу. За своїм фахом, ви психолог, і ви також зараз працюєте психологом. Розкажіть, будь ласка, про ту організацію, де ви працюєте і чим займаєтеся? Так я думаю, що те, що я знайшла тут своє місце і продовжую займатися своєю справою, це для мене, в першу чергу, для мене особисто дуже важливо. Я працюю в організації. Це міжнародна організація, благодійна, яка українською звучить Врятуйте дітей. Ця організація заснована понад 100 років тому і заснована у Великобританії як допомога дітям війни, саме таким дітям. З того часу вона розширилася до міжнародних масштабів. Це благодійна організація, як я говорила вже, і в структурі Вільнюса, саме міста Вільнюса, ця організація зараз надає дуже потужну підтримку сім'ям з дітьми. Це матеріальна допомога, це емоційна підтримка дітей і їх батьків. І от якраз в цьому напрямку я працюю співпрацюю з цією організацією. Ми, у нас є три психологи тут, у Вільнюсі. В структурі цієї організації і ми надаємо індивідуальні консультації і дітям, і їх батькам. Ми проводимо групові заняття для діток різних тематик, різних вікових груп, надаємо ось таку емоційну психологічну підтримку. І я дуже вдячна і організації Врятуйте дітей за те, що вона так. Так працює і за те, що вона так підтримує наших діток тут у Литві. Велике навантаження в роботі, тобто тих, кому потрібна ваша професійна допомога, зараз достатньо. Навантаження велике індивідуальні консультації розписані ну, протягом всього робочого дня. Це восьмогодинний робочий день. Звичайно, важко. Звичайно важко, але. Але ви знаєте, відчувається якась така єдність. Це не просто клієнт-психолог, тут щось трошки більше, мабуть, тому що ми ніби на одній хвилі, да? ми ніби об'єднані однією проблемою. І я багато в чому зараз вчусь у своїх клієнтів. І їх досвід переживання того, що нам доводиться зараз переживати, для мене теж цінний і важливий. Я не психотерапевт, я психолог-консультант і. Очевидно, зараз на цьому етапі якраз не така глибока терапія потрібна, а потрібна людина, яка тебе вислухає, людина, яка тебе підтримає. Я розумію, що у кожного є рідні, близькі, друзі, але психолог, який поруч, він, він ніби дає таке відчуття впевненості, що зо мною все добре, що зо мною все нормально, можливо так. Навантаження велике, так, да, звичайно, зараз дуже багатьом потрібна саме психологічна підтримка. Ну от зараз нас слухають багато українців, які, можливо, сам на сам переживають свою особисту біду, свій досвід зіткнення з війною і те, що їм довелося пережити в Україні. Я розумію, що ефірний час обмежений, але можливо, ви, як фахівець, можете підтримати їх зараз і просто допомогти. Своєю порадою, якимось психологічним лайфхаком. хай це буде невеличка консультація. От у мене, наприклад, особисте питання. Я як людина емоційна, і як людина, яка встигла відчути жахи війни у себе вдома в Чернігові, коли ми місяць з родиною фактично були в облозі, під нескінченними артобстрілами, ракетами і бомбами, зараз я зрозуміла одну річ, коли я була вдома. Мене може дрижати голос, я перепрошую. Коли я була вдома, ми жодного разу не плакали. Це була така концентрована лють з кожним прильотом і з кожним ударом, що від кожного удару і кожного зруйнованого будинку ми ставали тільки злішими. Жодної сльози не було. Коли ми приїхали і нас прийняла дружня Литва, спасибі великі Литві, спасибі литовцям, почалися зворотні речі. Я, моя родина, я стала дивитися на те, як поводяться люди довкола українці, також ми раптом стали плакати, ми стали дуже сентиментальними. І я ловлю з себе на думці, що ну, я нічого не можу з цим зробити. І От питання перше від мене: як, як, як не плакати, власне, тому що це заважає жити. Я хотіла б сказати, що плакати якраз в такій ситуації це добре. Ну, на мові психологів відбувається від реагування травми. Як взагалі влаштована наша психіка, і як це все відбувається? Війна, беззаперечно, це найстрашніша -най травма, яка може бути, особливо для тих, хто був безпосереднім учасником чи бойових дій, і був, коли життя було під реальною загрозою. І плакати зараз це добре. Тому я можу сказати, як психолог, поки що плачте. І не, не цю емоцію, яка вас зараз переповнює, оце відреагування, не зупиняйте його. Але, але життя продовжується, як ви правильно сказали. І ми маємо серед цих сліз знаходити якісь світлі моменти і продовжувати жити. Як наповнити життя цими світлими моментами? Навколо їх багато. Звичайно, багато. Я хотіла б сказати, що травма війни вона дуже багатогранна, глибока, глибинна, я б сказала. Тому ось таку ось таким одним реченням порада, як не плакати, звичайно, я не дам. Я тільки можу сказати, що плакати це нормально. Відбувається відреагування, відбувається відпрацювання травми. І коли ви її відплачете, то можливо її вплив стане слабший і не перейде в хронічну посттравму, не перейде в ті стани, які потребуватимуть уже і лікування, і втручання е терапії. Тому поки що сумно, це нормально. Прийміть цю реальність, прийміть, що ви не можете зараз бути на злеті якомусь емоційному стані. Це було б ненормально. Її треба відплакати. Якщо це заважає жити, якщо сум переповнює, якщо він е, перешкоджає жити повноцінним життям, то очевидно вам потрібна консультація психолога. Тому що, очевидно, в такому стані, коли крім сліз нічого більше немає, е, коли ми будемо аналізувати таку травму з вами на консультації, то зрозуміємо, що ця травма потягла за собою багато дечого ще. Справа в тому, що люди, які пережили уже жахи війни, і коли вони звертаються до психолога, то виявляється, що крім цієї жахливої травми, було ще дуже багато невідпрацьованого травматичного досвіду, і треба починати ще до війни. Да? Наше життя розділилося до і після. Є ця фраза. Вона зараз в житті кожної людини звучить дуже так значимо і дуже серйозно, але все, що було до. Теж потрібно відпрацювати. Тому що війна вона оголила і загострила дуже багато проблем, які в нас жили, які, вна... які нас потихеньку руйнували. Можливо, прийдеться починати з того періоду до. І коли, коли відбудеться якесь такий усвідомлення того, якою я прийшла в час війни, якою я була тоді, коли. 24 лютого ми зрозуміли, що світ перевернувся. З якими ресурсами я була на той момент, на той страшний ранок. Можливо, уже тоді мої ресурси були вичерпані. Тому працювати з психологом. А для всіх порада одна в своє життя приймайте більше світла, більше радісних моментів, які поруч. Коли ти дивишся, як цвіта липа, це теж радісний момент. І коли зовсім сльози не дають дихати, стань біля липи, стань біля дерева, подивися на небо. І зрозумій, ти жива, твоя родина жива. Навіть якщо були втрати, життя продовжується. Я думаю, що такі моменти, які ми не помічали в мирному житті, зараз допоможуть нам пережити оцей етап відреагування. Багато українців, які змушені були залишити свої міста. А в містах залишилися друзі, рідні, знайомі, картають себе саме за цей виїзд. Вони відчувають провину. Що ви їм скажете? Так, так, ви дуже відмітили. Я щоденно стикаюся з травмою виживш того, хто вижив. Травма того, хто вижив. Є і така травма. Коли я говорю про травму війни, то ми це політравма. І одна з проблем це синдром того, хто вижив. В основі цієї травми лежить почуття провини. Я залишив свою батьківщину, я залишив їх там, а сам врятувався. Це дуже-дуже складна проблема, і в своїй практиці зараз тут я щоденно дійсно з нею стикаюся, з цією проблемою. По-перше, треба зрозуміти з точки зору здорового глузду, що відбувається, що я зробив. Я врятував себе, я врятував своїх дітей, я зробив те, що міг для своєї родини. Що я зробив для батьківщини? Ми проговорюємо на консультаціях, що було б, якби ти залишився там яким чином ти допоміг би там, батьківщині? Чи не краще було б зберегти життя своєї родини для України? Дуже важливо проговорити це для себе, зрозуміти і пропрацювати оцю дуже складну емоцію провини. І особливо треба на цьому акцент зробити, тому що з почуттям провини, якщо його воно не пропрацьовано, якщо воно не покидає людину, то як правило ви перейдете дійсно в депресивний стан і в посттравму. Тому це найперше, з чим потрібно працювати почуття провини. Якщо привести якісь аргументи, я ж кажу з області здорового глузду, і коли ви зрозумієте, що ви зробили правильно, це був єдиний правильний вибір. І він був потрібний, і таке рішення було правильне не тільки для вас особисто, а для тих, кого ви любите і хто любить вас, і навіть для батьківщини, тому що зберегти своє життя і зберегти свої ресурси, це потрібно і для України теж. Тому якщо це відчуття провини дуже сильно вас мучить, і якщо ви не можете самостійно привести оті аргументи, про які я говорила, що так потрібно було зробити, і це був правильний вибір. Тому теж приєднуйтесь до нашої психологічної спільноти, і ми пропрацюємо це на індивідуальних консультаціях. Але я знову повторюся, що якщо таке відчуття загострене і заглиблене, то очевидно існують ще і інші якісь фактори, які впливають на цей комплекс, крім війни. Можливо, була якась провина перед родиною ще до того, як почалася от така страшна травма. Тому тут треба працювати з кожним випадком окремо, але для себе ну, загальні рекомендації за і проти, коли приймалося рішення, всі за і проти. І ви зрозумієте, що ваш від'їзд був правильним вибором з будь-яких точок зору. «Українська хвиля на ЛРТ класика. Для тих, хто тільки не приєднався. Нагадаю, в ефірі передача Українська хвиля. Сьогодні її гостя психолог міжнародної благодійної організації Врятуйте дітей Наталія Голубівська. І далі говоритимемо про те, що таке посттравматичний синдром і як його уникнути. Туга за батьківщиною. Як батьки можуть допомогти своїм дітям легше пережити розлуку з рідною домівкою? Залишайтеся на українській хвилі. Пані Наталю, з початком повномасштабної війни, навіть ті, хто не знав терміну посттравматичний синдром, тепер його знають. Чи вірно його трактують це вже інше питання? І чи насправді наздоганяє посттравма всіх тих, хто є воєнними біженцями? Ні, ні, насправді це не так. Посттравматичний стресовий розлад, це захворювання, воно є в переліку захворювань в міжнародному каталозі. це серйозне захворювання. І е, я скажу так, є різні статистичні дані, але е, якщо так, е, в середньому можна говорити, що біля 20% людей, які зазнали серйозних травматичних таких, Впливів можуть перейти з часом в ось такий стан посттравми. Чому вона називається посттравма? Після безпосередньої травми людина залишається в стані гострого стресового розладу. І це є нормальна реакція психіки людини на реальну загрозу її психічному чи фізичному здоров'ю чи життю. І такий стан триватиме десь біля місяця. Звичайно, у кожного по різному, але психологи виділяють цей стан як місяць, критична точка, так? Якщо місяць ти переживаєш знову і знову травмуючу подію, ті сльози, про які ми говорили, смуток, перепади настрою, така емоційна лабільність, емоційна гойдалка, безсоння, втрата апетиту, порушення звичної для людини поведінки, до речі, Можна у дітей спостерігати, коли звична поведінка дитини різко міняється. Якщо це продовжується протягом місяця після травми, то ми говоримо про гострий стресовий розлад. Він закінчується з цього місяця. Ну, так, якщо місяць, так він може закінчитися і за тиждень, і за декілька днів. Людина виходить з травми, вона її відреагує. Це нормальна захисна нормальна функція психіки. Посттравма, це і посттравматичний стресовий розлад наступає через 6 місяців після травмуючої події. І виникає вона навіть, можна сказати, несподівано, коли ми говоримо про так звані флешбеки всім знайомі. Справа в тому, що посттравматичний стресовий розлад в Україні вже досить глибоко вивчається і є. Травмотерапевтів небагато ще, але вже у них є досвід, тому що наші бійці, учасники АТО, уже з такими проблемами приходять до травмотерапевтів. І оці флешбеки, це оті нагадування про загрозливу подію. Да? Ми чули про них багато. Вони починають е, руйнувати життя людини уже після е, тривалого періоду, після того, як сталася сама ця травмуюча подія. Тому, е, коли ви переживаєте гостру травму, і вам страшно, і з вами відбувається щось таке, що ви не можете контролювати. Ви повинні розуміти, що це норма, що так і потрібно. І через цей місяць, про який я говорила, ви почнете розуміти, що життя продовжується, і звичні вибухи петард чи салютів вже вас не лякають, ви розумієте, що відбувається. Тоді людина виходить з травми, і все нормально. І я повторюся, що тільки біля 20%. Людей, які зазнали таких важких травмуючих подій, потім починають хворіти на посттравматичний стресовий розлад. Питання в тому, як цього уникнути, як не допустити. Я дитячий психолог і можу дати таку ну, дуже загальну, звичайно, пораду для батьків дітей, аби не допустити цього захворювання. Не подавляйте емоції дітей. Вони переживають так само, як і ви. Вони так само, як і ви бояться, вони так само, як і ви розгублені. Що ви можете зробити для своєї дитини? Саме перше і саме головне, ви повинні демонструвати своїй дитині свою впевненість. Впевненість в тому, що ви контролюєте ситуацію. Саме страшне в будь-якій травмуючій події це втрата контролю. Я, нічого, я ніяк не можу вплинути на те, що відбувається навколо мене. Коли е, батьки демонструють свою рішучість і демонструють е, відчуття контрольованості ситуації, діти заспокоюються і діти, як правило, виходять з такої травми без таких трагічних наслідків, як ПТСР. Тому закликаю батьків, як би не було важко, я ні в якому разі не закликаю вас е, якимось чином свої емоції пригніч подавлювати. Але разом з дитиною ви можете поплакати. Але в будь-якому разі ви повинні дати зрозуміти і відчути дитині, що ви ситуацію контролюєте. Ми приїхали в безпечне місце, ми захищені, дорослі люди роблять все, аби захистити і нашу країну, і наше життя. Ось такі висловлювання, і не тільки висловлювання, тому що діти дуже чутливі до фальші. Ви маєте це відчути і в собі. Тоді я впевнена, що такий важкий розлад, як постресовий розлад, в дитини не розів'ється. Це єдина порада, яку я можу дати на, на загал. Всі інші питання, звичайно, це дуже індивідуально пропрацьовувати на консультаціях у психолога. Пані Наталі, ви маєте величезний професійний досвід, і в Україні працювали з дітьми, які теж зіштовхнулися в своєму маленькому житті з труднощами, і діти сироти, і діти з інвалідністю. І все таки війна це завжди виклик. Що для вас стало несподіванкою? і, Як ви говорили, можливо, новим досвідом і уроком в роботі тут з дітьми, які які врятувалися від війни тут в Литві? Да, для мене є нове новий досвід. Я сама відчуваю звичайно дуже велику тугу по батьківщині. Причому це було на, теж на дуже глибокому рівні, на дуже глибинному рівні. Я відчувала, що це не моя земля. Я сумувала за своїми деревами, я сумувала за своїми квітами, які залишилися на вікні. Ностальгія це не просто туга по батьківщині, це люди, які залишилися там, це речі, які залишилися там дуже важко було, але я. І раніше в психологічній літературі не зустрічала серйозних досліджень, як можуть підлітки переживати таку тугу по батьківщині. І вперше я зіткнулася в своїй практиці з цим. У мене є підліток, які консультації, з яким практично проходять на пропрацюванні саме цього, я не хочу сказати емоцій, тому що це таке глибинне почуття туга по батьківщині. І ми разом з ним, разом з цим хлопчиком, знаходимо методи, як трошки полегшити цей стан. Я не хочу сказати не сумуйте по батьківщині. Ну, безумовно, це теж нормально, але це теж іноді заважає трошки бути активним і бути раціональним. І втрачається якась цілісність. Я без батьківщини, без своєї рідної землі, десь трошки загублена, і так як мій хлопчик да, на консультації. І ми разом з ним під час консультації знаходимо методи, знаходимо якісь практики для себе, як вийти з цього стану і як зробити життя трошки світлішим і радіснішим. І ми говорили про те, що коли ми виходимо, наприклад, гуляти до парку чи до лісу, ми підходимо до того дерева, яке росте і в нашому парку, і в нашому лісі: сосна, береза, верба. Ми знайшли вербу, така сама, як у нас на березі нашої річки. І ми розуміємо, що тут на цій землі ростуть ті самі дерева. Дуже важливо, адже ви коли ми приїхали сюди, ми взяли з собою валізку не тільки якісь там самі необхідні речі, а можливо навіть десь підсвідомо кинули якусь річ, яка для нас дуже дорога. Знаєте, шматочок такої рідної землі у себе ну, в чесно, у валізці. Якщо, так? якщо чесно, то саме так я вчинила. І коли в мене було дві години всього до виїзду, і я розуміла, що треба брати речі, то ви знаєте, я поставила валізу посеред кімнати. І перше, що я поклала в валізу, то з із, е, із під ікон взяла мішечок з землею, садиби моєї бабусі. Колись я її привезла, там, уже садибу ту продали, нікого немає. А от земелька залишилась, колись я її взяла для себе. Не знаю, це було дуже давно. І перше, що я вклала в валізу, це була саме ця земелька. Друге, я витягла ікону, яку я вишивала для свого сина власноруч, витягла її з укладу. Поклала її в пакетик цілофанове і також мостила, а потім тільки стала влаштувати речі. Тому правда. І здавалося, мабуть, тоді в той момент, що це якісь спонтанні, такі імпульсивні, але це дійсно дуже глибинні речі. Уже тоді розуміючи, що я. Хай не на довгий час, але від своєї землі відриваюся цей шматочок цієї землі буде зі мною. Це дуже важливо і це дуже добре, що ви це зробили. І зараз я раджу всім батькам, які бачать і самим батькам, і які бачать, як сумують за батьківщиною їх діти діставати з валіз якісь дуже такі дрібні речі, які, здавалось, би, не мають ніякого значення ні для побуту, ні для життя. Вони будуть нагадувати. І, мабуть, головне. Дати зрозуміти і дитині, і зрозуміти самі, що батьки ще не залишаються з тобою. Вона залишається з тобою в серці, вона залишається в твоїх думках, в твоїх піснях. І коли ми говоримо, повертаючись до попереднього, запитання, як вийти із цієї травми із цього гострого травматичного такого стану. Тут дуже важливо оця ритуальність, що була збережна, яка була в твоїй родині, яка була з тобою там, до війни. І ем, твій улюблений фільм, твоя улюблена пісня. Ем, зранку ти встаєш, вмиваєшся, йдеш на пробіжку. Дуже важливо зараз повернути все, що можна повернути в життя буденне, рутинне життя. Це теж дуже допоможе і справитися з травмою. І зрозуміти, що твоя батьківщина з тобою, що ти туди обов'язково повернешся, життя продовжується. Дякую, що ви знайшли час за те, що завітали до нас у студію, поділилися власним досвідом, підтримали українців, надали поради. Можливо, можна е резюмувати нашу сьогоднішню розмову і буквально в кількох реченнях вкласти те, що чим можна закінчити те, що ми зараз переживаємо з вами. І те, що нас об'єднує, Да, нас об'єднала дуже страшна подія, але навіть в цій страшній події, можливо, оцей момент, коли ми стали одним цілим, це дуже важливо для нас. Я впевнена в тому, що ми повернемося і повернемося скоро. І що я хотіла б сказати: не тримайте свої біди, свої Почуття своєї трагедії не тримайте в собі. Давайте будемо об'єднуватись, давайте будемо допомагати один одному. Якщо ми зрозуміємо, що ми не одні, якщо ми зрозуміємо, що ми не покинуті, що ми разом і що завжди буде рука, яка іноді на плече, іноді візьме тебе за руку і підніме, тоді нам стане дійсно всім легше. Не залишайтеся наодинці своїми бідами. І зрозумійте, що плакати зараз це нормально. Сльози пройдуть, будуть посмішки, але треба це пережити. Дякую гості української хвилі Наталії Голубівській, яка сьогодні була в нашій студії. І додам. Дорогі українці, ви можете отримати безкоштовну психологічну допомогу в благодійній організації Врятуйте дітей, представництво якої працює у вільнюсі за адресою 24 24А. Там же вам залюбки допоможуть з продуктами харчування, засобами гігієни, облаштуванням побуту, дитячими одягом і взуттям. Звертайтеся, вас почують і вам допоможуть. 1 липня передачі національних громад Сантера на хвилі класика ЛРТ можна буде почути в новий час о 14.30. У будні дні запрошуємо вас слухати передачу про поточні події польською мовою щосуботи Сантера українською, а кожної другої неділі білоруською та для євреїв Литви. Новини російською мовою ви можете почути щодня після 16-ї години на хвилях Радіо ЛРТ а знайти більше новин на порталі lrt.lt. А в студії для вас сьогодні працювали звукорежисер Ліна Денієне і ведуча Олена Головатенко. Почуємося.